такси взять, потому что может наехать как-то. Подъехали напротив райотдела Соломенского. Стоит, да, 47 получается. Стоит Деоланус серый. Не знаю, стоит Деоланус серый или это. А, уже вот патрульная полиция подъехала. Ну, если можно вызвать, потому что есть это сравнение, что номера левые. Что, где у Некси? А ну, номера соответствуют, да? Только что чуть кабину не сбил, как бы, если вся кабина. Правильно, мы захочу, они вообще не хотят, они нас.
Если мы с ним забитыми, это покажет посвящение и все. Зачем это робить? Я не хочу, просто зачем это делать? Так, так скажите, робитники роблять, кидают від громадян и купаются, наезжают. Я вообще, я тоже не знаю, я один, кто на громадянина на наехали. Полностью сейчас нет, я бы на громадянина наехали, а говорите, что у нас не робитники. Громадян составляєте, а на співробітників за наїзд на людину, як ви не составили? Не составляєте? Як на який? Є на відео, що зафіксовано, що він наїхав, ви бездійствували, ви уїхали. Ми не бачили самого процесу. А, ви не бачили. Ну, ні, то зараз процес порушення правил дорожнього руху, ви хоча б це бачили? Процес що був? Порушення бачили. А чого ви не составили постанову на них? Вони чим-то відрізняються від звичайних людей? Вони оперативний Може вони чим-то відрізняються від звичайних людей, що ви не можете наразі поставити? Ви можете на своїх службових обов'язках. Я зрозумів, ви можете свого старшого командира роти або командира батальйону сюди визвати. Ми будемо писати на вас скаргу за те, що ви перевищуєте своє службове повноваження, виборочно вибираєте людей, на кого писати постанову, на кого ні. Або ви зараз самі берете їх і составляєте на них постанову за порушення правил дорожнього руху. Добре, ви зараз люди все пояснюють, ви не розумієте. Мені не треба, щоб вони пояснювали. Я говорю, у вас є вибір, або постанову писати, або визивайте командира батальйону. У нас немає вибору, всі однакові, розумієте? Тільки то, якщо вони порушили, всіх то... інших немає якщо оперативного я... талона співробітника Служби безпеки то України, які знаходяться... Йому з цим оперативним талоном, згідно якого пункту правил, йому дозволяється з цим талоном порушувати правила дорожнього руху. Це є оперативний. Хорошо, командира батальйону визивайте сюди, будь ласка. Виключення синьо-проблісково, якщо це є оперативна транспортна засіб, я буду писати на вас карту. Ну там же нічого не написано, правила дорожнього руху. Вони порушили правила дорожнього руху. Або поговоріть, оприділіться, або ви писуєте постанову, або командира батальйону визивайте. Якщо ні, то старшого поки городу Києву. Так, вже время, 3 часа, пішли ви. 3 часа вже. 13:30.